Місце головного податківця Тернопільщини вакантне. Сьогодні інтернет-видання «За Збручем» оприлюднило інформацію про те, що начальника головного управління Міндоходів в області Олександра Вітрука звільнено. Щоправда, на цю хвилину на офіційному сайті Міністерства доходів і зборів України ніякої інформації з цього приводу немає. В Олександра Вітрука чималий досвід роботи. З 2012 року він очолював податкову на Тернопілі. До того займав такі ж керівні посади на Житомирщині та Вінниччині, родом з міста Єнакієва, що на Донеччині. Хто сьогодні посяде його місце, невідомо. Прізвища ймовірних кандидатів вже публікують деякі інтернет-видання, проте офіційної інформації знову ж таки немає.